Нарумані в лікарні. У Олександра Цибрія двобічна пневмонія. Про це він повідомив у відеозверненні на своїй сторінці у Фейсбуці. Каже, зле йому стало напередодні в обід. Наразі очільник міста в інфекційному відділенні. Цибрію зробили тест на COVID-19. Результатів поки немає. З обіду мені стало зле. Я почувствував слабкість. Змірювши температуру, вона була 38,5. Я перестав відчувати смак, тому проконсультувавшися з лікарем, я зробив КТ, яке показало двосторонню пневмонію. Я викликав швидку допомогу, мене обстежили, послухали легені і сказали, що я дійсно в мене є запалення легень, але на початковій стадії запропонували шпиталізацію, наполягли на шпиталізації.